У Харкові створять бізнес-інкубатор для винахідників. Сьогодні у місті відбувся огляд ймовірного приміщення та підписання меморандуму про створення платформи для науковців. Подробиці знає Анна Почапська. Це комп'ютерно-технологічний коледж ХПІ. Тут довгий час пустує велике приміщення. Саме його вирішили використати для створення бізнес-інкубатору. Зараз в приміщенні нічого немає, але вже за півроку планують зробити ремонт, створити всі умови для винахідників та науковців, щоб ті реалізували свої проекти. Багато з них перетворяться на успішний бізнес. Буде оголошено конкурс по всій території України щодо надання, як кажуть, заявки на отримання фінансування від держави. Це є грантові кошти. Паралельно вищі навчальні заклади так подають пропозиції щодо створення національних бізнес-інкубаторів. Звісно, таки Харківська політеха надає пропозицію, що в них є приміщення, від них є науковий потенціал, в них є інтелектуальний потенціал, вони можуть, вони хочуть, ну, звісно, таки поєднавши зусилля, ми зможемо створити тут національний інноваційний бізнес-інкубатор. Рішення щодо фінансування, тобі ж його потрібно добудувати, інкубатор повинен бути готовий для того, щоб розпочати роботу вже з відібраними стартапами, так, буде прийматися на комітеті. Незабаром оголосять конкурс стартапів, які згодом отримують державні кошти на реалізацію проєктів. Чекаємо оголошення конкурсу. Заходимо на сайт State Finance Institution for Innovation, sfia.gov.ua. Дивимося, коли розпочинається конкурс, не соромлячись, подаємо заявки на отримання фінансування. Ми надаємо фінансування саме на пресід і сід періоді. Так, це невеликий такий, як м'яко кажучи, для стартаперів об'єм, але це такі перші двері, куди винахідники можуть, як кажуть, постукати. В них є ідея, куди йти, куди бігти патентувати. Україна переймає американський та європейський досвід, де подібні інкубатори працюють на розвиток економіки. При цьому до роботи залучені молоді та талановиті науковці та винахідники. Головна мета – зробити наукові досягнення країни ринковими. Самое главное, что должен сделать инкубатор, превратить научный потенциал в пользовательский продукт. Взять хотя бы iPhone, который я держу в руках. Девчонки по всему миру фотографируются. Конечно же, они не имеют ни малейшего представления, что там внутри. Но все доведено до таких пользовательских возможностей, что это может делать любой. Саме на базі інноваційних бізнес-інкубаторів народжується техніка останнього покоління. В Україні великий потенціал в цьому напрямку. Не випадково для створення однієї з наукових платформ обрали Харків. Саме активізація інноваційної діяльності визначена експертним середовищем як точка росту, в якій сконцентрований найбільший потенціал, що є в Україні, для збільшення її конкурентоспроможності та її економічного розвитку. Подібні інкубатори відкриються, окрім Харківщини, ще на півдні, півночі, заході та центрі України. Анна Почапська, Євген Сіріков, «Вечірні новини».